Мешканка п'ятиповерхівки у мікрорайоні Ракова, але Іванівна каже, з 1 вересня їхня управляюча муніципальна компанія «Озерна» підвищує квартплату. І вона буде становити 6 гривень 36 копійок за 1 квадратний метр. Я порахувала, для мене це приблизно зростання на 100 гривень. Тому тільки на чомусь заощадити і заплатити. Але я би хотіла, щоб компанії місцевого рівня, які надають послуги комунальні, теж заощаджували на чомусь, шукали внутрішні резерви, компенсацію цього зростання. Ну, до прикладу, може не потрібно стільки косити траву. Двірниця Майя Ковалишина обслуговує 2 п'ятиповерхівки і стадіон. Каже, отримує за це мінімальну зарплату – 6,5 тисяч гривень на руки. І нам піднімають квартплату, нам теж немає ніяких поблажок. Горище ми прибираємо, бо там голуби, все, метемо гриба, підвал залили. То ми оце і вигрібли до півдня, потім вигрібали. З 1 вересня здорожчає квартплата у багатоквартирних будинках, які обслуговують 5 управляючих муніципальних компаній Хмельницького та 2 приватні, кажуть їхні керівники. Ціна на послугу з управління багатоквартирних будинків УМК не змінювалась з 2021 року, каже директорка УМК «Озерна» Валентина Томашенка, компанія якої обслуговує 143 будинки в різних мікрорайонах міста. Це підняття електроенергії штовхнуло на те, що управляюча муніципальна компанія не має можливості надавати в повному обсязі. Це і зростання цін на матеріали, перше, це зростання цін на паливо, це підняття заробітної плати мінімальної. За її словами, ціна на послугу з управління по їхній компанії зросте від 10 до 30%. Це від гривні до 2. В середньому тариф становитиме 6 гривень 48 копійок. Розрахунок на кожен будинок іде в основному від площі прибудинкової території. Це площа прибудинкової території, це площа покрівлі, це площа технічного поверху, підвального приміщення, це сходові клітини, це наявність, протяжність внутрішньобудинкових мереж, холодного водопостачання. Мешканка багатоповерхівки серед міста Хмельницького Олена, будинок якої обслуговує ОМК «Центральна», каже, з 1 вересня тариф за квартплату у них становитиме 8 гривень 47 копійок. Ну, я платила за двокімнатну 328 гривень, по-новому це виходить щось там 400 з копійками. Хай не набагато дорожче, ну як не набагато, ну почти, на 100 гривень. Але я ж кажу, вони свою роботу не роблять. У мене, наприклад, от, холодна вода є, літече. У договорах із співвласниками будинків прописано, що ОМК може в односторонньому порядку підвищувати вартість тарифу, каже виконувачка обов'язків директора ОМК «Центральна» Раїса Бондар. За її словами, тариф зросте в середньому на третину і становитиме від 6 до майже 9 гривень. Коли одна управляюча компанія буде піднімати другу, зрозуміло, що це якось, ну, мало бути одночасно в місті, так? Тому що всіх був такий стан, який потребував цього підняття. Ну і вирішили так, що це от ми зробимо з 1 вересня, якби весь серпень ми будемо інформуватись. Зростання вартості квартплати – взаємовідносини між співвласниками будинків та управляючими компаніями, каже завідувачка сектором контролю за регульованими цінами головного управління Держпродспоживслужби Хмельницької області Олена Сологуб-Лисенко. Як повинна формулюватися ця ціна? Це все прописано в кошторисі, який є невід'ємною частиною договору, який укладається між співвласниками і управлінською компанією. Якщо управляючі компанії надають послуги не в повному обсязі або не влаштовує їхня якість, начальниця відділу управління захисту прав споживачів Оксана Калініченко радить звертатись до них у Держпродспоживслужби з письмовими скаргами. Каже, з 12 березня, відколи поновили позапланові перевірки за зверненнями споживачів, отримали 3 скарги на якість надання послуг хмельницькими управляючими компаніями. Варто споживачам ознайомитися з умовами договору, які є в управляючих компаніях, щоб уже знати, які саме пункти договору порушені. Понад 20 з майже 500 хмельницьких ОСББ в середньому на 15% підвищили влітку розмір внесків на утримання багатоквартирних будинків, каже голова правління громадської організації «Хмельницька асоціація ОСББ» Євген Щербанюк. За його словами, решта планується зробити наприкінці цього чи на початку наступного року. Озвучує нинішні ціни в ОСББ. Це може бути і 3 гривні, які є по місту, які ще давно не піднімали його, так і знаю, є по місту там 8-9 гривень може бути і все. В середньому це 5-6 гривень. Євген Щербанюк прогнозує, що у зв'язку із зростанням на третину вартості квартплати в ОМК кількість нових ОСББ в Хмельницькому може збільшитись. Наталя Сідова, Оксана Євтухова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.